Ну а цікавинок та інтриги додали на книжковий ринок і наші колеги. Там же на книжковому арсеналі в суботу відбулася автограф-сесія Андрія Цаплієнка. Те, що бачить і розказує він про війну зсередини, захопило не тільки телеглядачів. Книга змін Андрія серед лідерів продажу, як свідчать організатори книжкових ринків. Ну, а наш Олексій Бубровников закриває прогалини в іще одній важливій ніші. Чому так мало в Україні якісних репортажів про інші країни? Чому частіше дивимося на світ чужими очима? Ось це обговорював він сьогодні разом із читачами і своїми колегами, письменниками, журналістами. Олексій Бубровников ситуацію рятує. Його ідея емоційного путівника краями Грузії сподобалася і славетному грузину Вахтангу Кікабідзе, і не менш відомому британцю-мільярдеру Річарду Бренсону.